Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Допомагаєш в полі, отримуєш овочі щойно з грядки за копійки. Фермерський туризм на Дніпропетровщині саме в розпалі. Родина аграріїв запрошує охочих долучитися до збору врожаю. Натомість придбати овочі значно дешевше, ніж на ринках чи у супермаркетах. Господарством родина займається вже 30 років, а попит на продукцію чималий. З полів люди беруть від кілограма до кількох тонн овочів. Подробиці в наступному сюжеті. На 40 гектарах землі родина фермерів з Дніпропетровщини вирощує овочі вже три десятиліття. Окрім традиційних огірків та помідорів, на полях є й незвичні. Зокрема, перці – мексиканські халапеньо чи хабанеро. В нашому господарстві представлено багато насінових компаній, також багато і різновидів і томату, і баклажану, і перцю, і дині, і кавунів, багато всього. Продукція тут екологічно чиста. Фермери відмовляються використовувати пестициди. Не використовуємо пестициди. Ми працюємо бакпрепаратами, які розмножуємо самі. Гербіциди у нас заміняють плівка, фунгіциди, бакпрепарати, інсектициди ми використовуємо трихограму, яка бореться з основними шкідниками. Фермерський туризм в Новомосковському районі родина запровадила однією з перших. Це не лише економія на робочих руках, а й насамперед в транспортуванні та зберіганні овочів. Через величезний попит продукція не встигає псуватися. Пані Інна приїжджає на ферму вже вдруге за сезон. Я назбирала 50 кілограм, я їх законсервувала. Кетчуп, соус закрила. А саме такі, саме от крупні такі, то з'їли. Да, 10 кілограм ми за тиждень з'їли. А зараз збираю просто на салат, такі м'ясисті, тому що той раз спробували, вони дуже смачні, солодкі, соковиті і добре лежать. Найбільше людей тут на вихідних з самого ранку і до пізнього вечора. Ціни нижчі, ніж в супермаркеті. Приміром, кілограм помідорів – 10-15 гривень. Солодкого перцю – від 20 гривень. Азарт приходить в полі. Беруть от кілограма до тонни, до півтори тонни. Це вже під замовлення, коли півтори, дві тонни, три тонни. Таке буває у нас. От ми відпускаємо по цих цінах від кілограма. Весь період збору врожаю фермери ділять на сезони. На черзі новий капусти та картоплі, тож запрошують усіх охочих. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факт ICTV, єдині новини.